Вечір добрий, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко, і сьогодні ми говоритимемо про таке. У зону АТО вирушить новий позашляховик з Миколаєва. Козацькі стрільби в парку Перемоги. За призові місця змагалися професійні військові. Допомогти маленьким художникам вчитись далі – покликаний проект «Арт Добро». Цей мій проект орієнтований якраз для дітей, у яких немає можливості використовувати художні матеріали через їхню дуже високу ціну та відвідувати художню школу. Вирок для Савченко. Рішення суду зачитуватимуть два дні. Сьогодні, 21 березня, у Донецькому міському суді Ростовської області розпочалось оголошення вироку українській льотчиці. Зачитування вироку почали о 10 годині ранку. У Російській Федерації Надію Савченко звинувачують в причетності до загибелі двох російських журналістів під Луганськом влітку 2014 року. Українка свою провину повністю заперечує. 21 березня у суді зачитували подання прокурорів, в якому льотчицю називають винною в убивстві російських журналістів, скоєному в змові з групою осіб. Мотивом для вбивства прокуратура назвала ненависть до мешканців Луганської області та російськомовних людей в цілому. Перший повнометражний документальний фільм про анексію Криму буде доступний для показу в Миколаєві. Режисером полотна «Крим. Як це було» виступив Костянтин Кляцкін. У документальній роботі об'єднання «Бабілон-13» показані історії реальних людей, які до останнього моменту виступають на боці України. Це фільм про тих, хто не спокусився оманливими обіцянками керівництва братського флоту. Про тих, хто першим зіштовхнувся з тактикою гібридної війни, яку Росія випробувала в Криму і згодом реалізувала на сході України, розповідають організатори. Зазначимо, що стрічка «Крим. Як це було» буде представлена на Берлінському міжнародному фестивалі у рамках Ukrainian Film Corner. Подивитися картину в Миколаєві можна о 18 годині в кінотеатрі «Мультиплекс» 22 березня. Вхід на кіносеанс вільний. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Нова автівка для миколаївських військових. Найближчим часом цей джип-позашляховик з'явиться у зоні проведення антитерористичної операції та буде допомагати українським військовим у вирішенні бойових завдань. Чорний, блискучий, потужний красен-джип – це подарунок миколаївців захисникам вітчизни. Ця автівка далеко не перша, але не остання така допомога. Зробатуємо указ президента по шефської допомоги воїнським частям, які знаходяться на території нашого регіону. І от ця задача дуже важлива. Сьогодні ми проводимо ряд совещань для того, щоб привлечь всіх служащих, всі общественні організації, підприємства, крупні, малі, які зможуть також підтримувати наші вооружені сили України. За словами губернатора, підтримки потребують наші хлопці у військових частинах області, у зоні бойових дій та демобілізовані бійці. Це і психологічна реабілітація, організація оздоровлення військовослужбовців, вирішення соціальних питань, облаштування побуту бійців. В планах у нас ще приобретення таких машин, які будуть передаватися і в інші воїнські частини, в тому числі 79-го, в тому числі і морським котикам 73-ї. От зараз дуже важливо допомогти по ремонту казарми в 73-й, це ремонт криші і установка окон, пластикових окон. І от робимо зараз все, щоб в цьому році ми змогли забезпечити людей хорошим проживанням. Задля вирішення усіх цих питань координуються зусилля суспільства. Керівники підприємств, волонтери не залишають поза увагою тих, хто оберігає мир та спокій громадян на сході країни. Олена Ігнатенка, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщина. На Миколаївщині стартували тактичні навчання, які проходять в умовах наближених до бойових. До участі запросили підрозділи морської піхоти, Національної гвардії, курсантів та козаків. Навчання відбувається у форматі змагання. За основу взяли програму тактичної гри «Зірниця». Чотири тури, в кожному з яких команди набирають бали. Смуга перешкод, захоплення висоти, протистояння та десантування. Навчання розраховані на дві доби. Кожна з команд зможе продемонструвати власні вміння та перейняти навички своїх конкурентів. Під кінець навчань морські піхотинці проведуть майстер-клас із зачищення периметру та знешкодження снайперів на висоті. –
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив Мінсоцполітики терміново підготувати постанову Кабінету міністрів про підвищення соціальних стандартів на 6%, яка передбачатиме автоматичне підвищення зарплат та пенсій без зайвих бюрократичних процедур. Про це йшлося під час позачергового засідання уряду. Арсеній Яценюк нагадав, що уряд прийняв рішення про проведення першого етапу підвищення соціальних стандартів з 1 травня на 6%. Парламент, нагадав глава уряду, підтримав це рішення Кабінету міністрів. На жаль, процедура настільки забюрократизована і така затягнута, що минулого року, коли ми підвищували соціальні стандарти на 13-19% відповідно, це пенсії і заробітні платні, дуже багато тижнів пішло на те, щоб випустити десятки, а то інколи сотні наказів з тією метою, щоб люди отримали підвищені соціальні стандарти. Тому я прошу терміново підготувати постанову Кабінету міністрів України про підвищення соціальних стандартів на 6%. Це перший етап. А загалом протягом року планується підвищення соціальних стандартів на 12%. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Перший турнір із тактико-військової підготовки з застосуванням аерософту та пневматичної зброї відбувся на Алеї Козацької Слави у Парку Перемоги. За кубок змагались професійні військові. Турнір організувало Товариство сприяння обороні України разом із Козацькою громадою Корабельного району. Це був їх перший спільний, але не останній захід. В этот момент надо вот такие мероприятия проводить, сплачивать боевой дух нашей Украины. Такие мероприятия здесь будут участвовать и молодежь, увидите школьники. Это наша самая главная задача, удар на школьников, чтобы поднимать детей, чтобы они понимали сплоченность и физический дух их, и боевой. Серед учасників були бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади, представники Нацгвардії та морська піхота. Смуга перешкод, яку мали подавати військові, була комбінованою і мала на меті перевірити не тільки міткість, але й спортивну майстерність учасників. Критерії м'які, тому що ми проводимо перший раз, ну і з тим самим і жорсткі критерії. Чому? Тому що це все-таки стрілковий вид спорту, тому критерії будуть пред'являтися по рівню, скажімо так, готовності людей. Крім миколаївських військових, на турнір приїхали і гості з Херсону. Саме в козаків є метода, як виховувати ще з дитинства. Є багато ігор, які дають розвиток бойовим навичкам. А крім того, є національні види спорту, такі як бойовий гопак, такі як бойовий спас. І я вважаю, що потрібно для наших військових вводити ці дисципліни національні, тому що вони допомагають самоідентифікації. Якщо так буде виховуватися воїн, то він нікуди не піде ніколи воювати за іншу державу. Погода тільки перешкоджала учасникам, адже сильний вітер постійно зривав мішені, а холод не давав змоги зосередитись. Тим не менш, всі військові мужньо подолали перешкоди та успішно завершили турнір. Артур Зайонс, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині ліквідовують міські та районні управління юстиції. Відтепер їх функції виконуватимуть представники місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Офіційно центри функціонують на території області із 2013 року. Спочатку в них надавали безкоштовну допомогу у вирішенні проблем, пов'язаних із розглядом кримінальних проваджень. Проте, згідно нової реформи, ці функції перейняли на себе працівники регіонального центру. А структури, які з'являються на базах ліквідованих місцевих та районних управлінь юстиції, взяли на себе обов'язки у вирішенні проблем цивільного характеру. Надають громадянам безкоштовну юридичну консультацію, надають допомоги, поради, а також з сьогоднішнього дня будуть забезпечувати ще й технічний супровід доступу до онлайн-сервісу Мін'юсту. Олександр до центру з надання безкоштовної вторинної допомоги потрапив вперше. Чоловіку потрібно лише отримати витяг із реєстру. З досвіду знає, раніше ця процедура могла затягнутися. Я коли оформлявся, мені витяг робили 3 дні. То есть здесь я подошел, мне показали, как что сделать, и все, и буквально пару минут, и все.
У таких центрах працюють 2-3 спеціалісти. До їх обов'язків входить лише інформаційна допомога та в разі необхідності пошук безкоштовного юриста. Хоча більшість проблем вдається вирішувати і без суду. Цим, на жаль, не можуть похизуватися представники регіонального центру. Лише за останній місяць їм довелося надати допомогу у понад 300 справ. Це постановлення суду і постановлення слідчих, і повідомлення про затримання осіб. И заявление очень важно, что у нас стало с 2015 года, заявление осужденных лиц. Теперь любой осужденный имеет право обратиться к нам и попросить помощи по любому вопросу, связанному ну, не только с его осуждением, но и в семейном праве, в гражданском праве, в любом процессе. Центр надання вторинної правової допомоги, стверджують фахівці, мають змінити всю державну систему. Хабарництво, кумовство, блат – це, на думку працівників нової структури, минуле сторіччя. Центри можуть стати тим речагом, який підтолкне суспільство до того, що люди і громадяни повинні знати, що вони можуть вирішити свої питання законним шляхом. В найближчому майбутньому таких центрів в області має стати 18. Для їх відкриття потрібні лише гроші та час. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Куйбишева спалахнув житловий приватний будинок. Загоряння сталося на горищі, де господарі постраждалого від вогню будинку зберігали старі речі. Полум'я розгорілося за лічені секунди, ситуацію ускладнювала вітряна погода. Випадково пожежні опинилися на місці пригоди ще до початку займання, адже гасили вогонь в будинку по сусідству. Не встигли вогнеборці ліквідувати займання в одному місці, як їх вже покликали в інше. Завдяки швидким діям рятувальників полум'я вдалося приборкати і врятувати будинок від повного знищення. Як розповіли хазяї постраждалої оселі, причиною займання став очерет, що горів поруч. Сильний вітер розніс іскри від пожежі. За словами місцевих жителів, подібне на їх вулиці трапляється щовесни, коли браконьєри підпалюють зарості очерету на березі річки Інгул. У Первомайську зариблювали річки Південний Буг та Синюху. Водойми випустили 1,5 тонни білого амуру. З міського бюджету Первомайська на ці цілі було виділено 45 тисяч гривень. Видатки на транспортування риби взяли на себе представники громадської рибної інспекції. Загалом в річки Південний Буг та Синюха випустили понад 1300 кілограмів білого амуру, 4 тисячі особин, кожен вагою 300-350 грамів. За 80 євро навколо світу дві жительки Миколаєва отримали першу перемогу в міжнародному відеомарафоні. На конкурсі для жителів України, котрі захоплюються кіно та телемистецтвом, наші дівчата увійшли в трійку лідерів і братимуть участь у другому турі. Перепусткою до фіналу для наших талановитих землячок стала стрічка «Осязає звук». Семихвилинний фільм – перша і вдала спроба пера для дівчат. В ньому йде розповідь від першого обличчя, головна героїня з Луганська, за іронією долі, на прізвище Біженка. Вона втекла від війни до Миколаєва, в якому гостювала дитиною в тітки. Гуляючи мирними вулицями південного міста, героїня стрічки намагається позбутися страшних спогадів і оговтатись від контузії. Загалом у конкурсному відборі брали участь 27 команд-учасниць з України. Серед них обрали трійку кращих – миколаївські дівчата Анастасія Галько та Катерина Сулименко – серед лідерів. У рамках конкурсу вони побувають в Європі, де також зніматимуть кіно. Всі витрати на поїздку беруть на себе організатори конкурсу. Для зйомок наступної стрічки вони вирушать за маршрутом – Польща, Норвегія, Італія і знов до Польщі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Новий проект «Арт Добро» започаткувала миколаївська художниця Жанна Величко. Це будуть не традиційні майстер-класи, а справжні уроки мистецтва. Перше заняття відбулося в стінах дитячої бібліотеки імені Шури Кубера і Віті Хоменка. Як розповіла художниця, навчання буде побудовано так, щоб діти вчились малювати не за шаблонами, а навпаки, до вже відомих ілюстрацій додавали щось своє. Крім того, частиною заняття є й теорія. Я б сказала, що це не просто майстер-клас, я хочу зробити систему занять для двох різновікових груп по навчанню малювання. Тобто це буде менше, наприклад, групка, для яких це будуть лише ази. Для більш дорослої групи, щоб вони дізнавалися про різні техніки, про різних художників.
На першому занятті, за словами Жанни Величко, вирішили розпочати з позитива, ближче познайомитись з роботами відомої художниці Інги Пальцер. Саме її кумедні сови заполонили весь інтернет. Та й техніка виконання акварель зараз стає все більш популярною. Діти із задоволенням її вивчають. Я дуже хочу навчитися малювати акварелью, мені дуже подобається ця техніка. Я люблю дуже малювати, я декілька років вчилася у художній школі, але потім в мене не стало можливості більше вчитися. Допомогти маленьким художникам вчитись далі – ще один цікавий аспект цього проєкту. Він не випадково носить назву «Арт Добро». Цей мій проект орієнтований якраз для дітей, у яких немає можливості використовувати художні матеріали через їхню дуже високу ціну та відвідувати художню школу, адже це все капіталовкладення і не всі батьки можуть це собі дозволити. Всі матеріали придбані за кошти попередніх платних майстер-класів. Однак, щоб продовжити добру справу, художниця шукає охочих допомогти як коштами, так і матеріалами. Тоді заняття можуть стати регулярними. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Шалений рок-н-рол від 7-річної дівчинки. Відео з юною українкою Катериною Кузякіною, яка майстерно грає на барабанах, набирає популярності в мережі. Записи виступів Катерина Кузякіна викладає на особистому каналі в YouTube. В інтернеті можна подивитися, як маленька барабанщиця виконує кавери на улюблені пісні. Відеоролики за участю обдарованої дівчинки збирають у десятки тисяч переглядів. Крім того, Катя наразі бере участь в міжнародному конкурсі юних барабанщиць, де представляє Україну. Це були всі новини на цю миті. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам традиційно хорошого вечора. Бережіть себе та на все добре.